Лізі 9 років, вона – юна акторка. Дівчинка завжди мріяла про сцену, і нещодавно мрія стала ближче. Лізу запросили на кастинг. Тепер вона грає роль у мюзиклі. Сьогодні вже третій виступ. Ну, я спочатку репетувала вдома, а потім вже на сцені. Я спочатку боялась, а потім я чувствувала, як, ну, типа вдома, як во дворі в своєму. Ми б дуже хотіли, щоб нас ще приглашали далі. Поки у нас роль маленька, але сподіваємося, в майбутньому буде більше. Діти з інвалідністю виконують провідні ролі у мюзиклі «Життя без кордонів». Назва для Дніпра поки що утопічна, зізнається мама Лізи Марина. Я одна личність, не передвигатися по місту не можу. Це нереально, це невозможно. Надіятися, що хтось допоможе, теж страшно, тому що один раз ми так кружили з нею вокруг, поки чекали, що хтось нам допоможе. Аби донька вчасно потрапила на репетицію та виступ, Марина заздалегідь замовляє соціальне таксі. Ми недавно почали їм тільки користуватися, але діла проблема теж в тому, що всього 2 таксі на город. Тому, коли у них є можливість, тоді вони нас везуть. Коли немає можливості. На виступ поспішає і Родіон. Він, як і Ліза, може пересуватися тільки у доступному транспорті. У Родіона головна роль. За сюжетом його герой мріє вийти на сцену, але відчуває страх і непевненість у собі. Інтересно, ну, как бы есть много нюансов, это ж тоже не очень легко, как бы нужно понимать нюансы, как двигаться на сцене, как слова не забыть, самое главное. Вот. Ну, это интересно, да, хотел бы продолжать направление двигаться. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. У програмі взяли участь і діти з порушенням слуху. Виступили з віршами та піснями жестовою мовою. Здравствуй, Бог. Ти мене, наверное, не знаєш. Это я. Каждое утро говорю тебе здравствуй, а вечером прощай. Но ти об этом, наверное, не знаєш. Ти занят мільйонами других людей, дела которых поважнее моїх. Вони в восторге, вони в перший раз на професіональну сцену вийшли. Первый раз увидели такой антураж, такое отношение организаторов к нам. То есть не потребительское, не какое-то там наплевательское, а именно добрая, теплая атмосфера, и им все нравится. Режиссер мюзиклу Денис Баскін ділиться. Діти на 100% впоралися з усіма його завданнями. Це не останній виступ особливої групи. Анонси майбутніх вистав можна побачити на сайті міської ради. В кожному дитині, несмотря на є у нього якісь влади чи ні, да, є якісь особливості. І основна задача будь-якого режисера, так же як і педагога, це просто знайти вот это зернышко, которое заложено, и его просто правильно открыть в концертной программе или, если ты педагог, то в жизни правильно это развивать. Ну, в данной ситуации так сложились звезды, что у нас все получилось, и у нас подобрались очень-очень талантливые ребята. А треба жити, якось треба жити, це зветься досуд, витимка і гард. І наперед не треба було жити. И за мной плакать не варто. Когда у нас после премьеры выходили детки с нашей организации тоже, они сначала, которые боялись, мы не будем на кастинг, нет, вы что? Они выходили, говорят, а мы когда будем, нам понравится, мы тоже хотим. Говорит, когда, говорит, и мы будем тоже участвовать. То есть это вера в себя, вера в свои силы и показать всем, что вот нет ничего невозможного. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.